Перемичка у ліцовій кладці над вхідною групою у будинок. 5 метрів проліт. Як зробити, щоб і знизу гарно дивилась? Піднеси цю стіну 250, монолітна балка, мінвата 120 прошарок. Так, дивіться. Дуже великий вебінар в мене був. Я там тобі гарно все показував, тому що готувався до нього, а тут мені експромтом треба відповідати. Я просто так в голові зразу питаюсь, намагаюся, де останній раз ми в проєкті це робили. Ось, але в мене щось не нагадується. Значить, є в нас декілька варіантів зробити таку перетинку. Але мені здається, що якщо використовувати от ці системи для перемичок, для облицювальної цегли, там є обмеження. Мені здається, що до 2 метрів, не більше, до 2. Але Олександр Васильович, він розробив конструкцію, котра дозволяє перекривати практично любий проліт в облицювальній цеглі. Я демонстрував це на об'єкті Петрушки, це під Києвом було. Якщо ви будете так ласкаві і... ні. Чорт, я просто, в мене фото, де ж... Мені здається, що фото були на Вінчестері, котрий в мене накрився. Просто гарно, коли я вам показую фото, і мені так спокійніше, ви це зразу бачите, як це робиться. Ось так. Так, тут немає. Давайте, хлопці, проявіть терпіння. Так, подивіться на мою гарну пику. А я зараз спробую. Ні, просто Петрушки це було декілька років тому. Тому фото. Так, фото тут нема. Так, фото нема. Фото нема. Останній раз, зараз у нас є об'єкт з обліцювальної цегли, але тут інша трошки ситуація, і ми примінили, застосували інший підхід. Але в старому версії проєкту мав бути старий варіант. Є. Вам повезло. Так, ну що, мої дорогі друзі, так, як запам'ятовуйте сторінки, 10-та сторінка. Так, зараз я закрию штампик, тому що не можна, щоб особисті дані замовника потрапляли в ефір. Ви ж самі розумієте. Я вам тоді зараз покажу. Ах ти ж йошкін ти кот, а? Я не перемикнувся. От я отримаю по шиї. Ах ти ж йошкін ти кот. Та ну що ж таке? Так, щось я.
Не можу, вибачте, хлопці. Просто, ну ладно, давайте я по-інакшому зроблю. По-інакшому. Щось не можу пригадати, як закрити все зразу. То закрою одну сторінку. Да ну щоб тебе. Та ну йо-моё. От так. Так, погнали. І так, за всі свої оці роки, котрі ми будуємо, в мене вийшло так, що... О, це не та сторінка, вибачте. Я перепробував дуже велику кількість цих варіантів. І оцей варіант, котрий я вам зараз покажу, то навіть мої хлопці сказали, що з усього, що вони робили, цей варіант на найкращий. Найкращий був. Тому зараз ми в наших проєктах його застосовуємо, ну практично його постійно застосовуємо, цей варіант. Потеряв сторінку, тут всі розділи. Я сторінку запам'ятав, а розділ ні. Вибачте. Це онлайн-вебінар, експромт, тому вибачайте. Маємо те, що маємо. Так, є. Погнали. Так. Спочатку теорія. Значить, дивіться. Дійсно, коли дуже великий проліт, хочеться заімітувати кладку. І тут є декілька варіантів розташування цеглинки. Найкращий варіант, коли все ж таки в архітектурі ви зображаєте оцю перетинку з вертикальною цеглою, щоб вона була отак от розташована. Це дозволяє застосувати от той варіант, котрий я зараз вам розповім, краще. Ну, це пішла звичайна цегла, щоб ви розуміли, що це ну, звичайна розкладка йде з боків. Оце наш проліт. Прийом і проліт. І ось виходить так, що вставляти шматочками арматуру, підв'язувати, це я робив наприкінці 90-х. Але це було дуже так трудоємко. І воно до сих пор все тримається, тобто воно працює. Чому я знаю? Тому що я знаю чого цю людину. Ось він знає, як мене знайти, але він мене не шукає. Значить, я так розумію, що все добре, навіть незважаючи на це, на те, що я це йому будинок будував в 99-му році, тобто 23 роки тому. Ось, але це було дуже трудоємко. Перший варіант це було, я провставляв в отвори цеглинки арматуру так, щоб вона мала перехрестя, потім підв'язував і заводив вище і кладку там армував. Це була імітація оцеї системи, котру всі застосовують, але вона робиться із нержавіючої сталі, тому дуже дорога. І от в неї гранічний проліт там до 2 метрів. Потім ми робили, був такий варіант, це не моє, це ми теж одні з камінчків таке робили, тобто хтось там десь запропонував, коли в цеглинці робиться отака прорізь, сюди вставляється куточок, і тобто вся ця перемичка, дивимось ми звідси. Вся перемичка, вона тримається на цьому куточку. Теж може бути варіант, але чому він мені не подобається? Тому що якщо робити цей куточок з чорного металу, його треба гарно фарбувати, щоб він там не кардував, іначе ржаві п'ятна можуть з'явитися і з якимось там потьоками. І дуже-дуже крихке оце місце. Тобто не кожна цегла витримає отакої прорізі. Але такий варіант теж є. І
перекрити таким варіантом можна невеликий проліт, тобто тут вже від розміру цього кутика буде, який проліт ми можемо перекрити. Чи зазвичай береться кутик не різнополучний, тобто цей менший, це більший. Раніше були оцінковані, ми брали оцінковані. Зараз оцінкованих нема, а чорний дуже рискований. Коли проліт був великий, це був гараж, мерзотник, замовник був, нічого з цим не поробиш. Зараз у владі, до речі, знаходиться. Ми йому ось по такій системі робили, але в нього були ці ворота десь біля 5,5 метрів. І для того, щоб оцей кутик підтримувати, я зробив так, що пустив оцей кутик, але додатково наварив от такі пластини і фіксував їх до залізобетонного перетинки, котра була вже в основній кладці. Зрозуміло, так, принцип. Тобто я підхопив цей кутик і отак от ми йому зробили дуже великий проліт. Зараз я такого не роблю. Чому? Теж по тій ж самій причині, що це чорний метал, котрий захований, котрий неможливо проконтролювати, в якому він стані, там в селі там з ними гаразд там і так далі. Щоб оцей кутик не виворачувало, можна зробити там якийсь там упор. Зараз навіть застосувати теплий оцей щільний пінопласт навіть для цього. Ось, але це от таке рішення, воно теж має бути обов'язково. Треба гарно фарбувати цю конструкцію. Ось. І також можна навішувати оці цеглинки і так робити. Але все ж таки з'явився в мене інший варіант, і як ми це робимо. Ми з цегли нарізаємо, от є в нас цегла, ми в нас станку просто вирізаємо такі куточки. Ось, це можна вирізати навіть з повнотілої цегли. Якщо там у когось питання будуть, то я вам зараз світлинку покажу, щоб не було питань цього приводу, що ай-яй-яй, такого не можна зробити. Все це можна зробити, все це робиться. От, бачите, з нарізаної цегли, все, повнотіла цегла ручного формування, Made in Germany, німці, німецька цегла, ось вище от лежить відходи, а це от наша, так, це наша дах, ну ось нарізана цегла на плиточки. Отак от вона виглядає після того, як ми ріжемо. Так, от тут внутрі треба трошки от тут почистити, підчистити, але все ж таки все це робиться. А отак от вона виглядає цілою, бачите? А ось так от воно обліцьовується, наш димохід по утеплювачу цієї цегли. Тобто візуально виглядає як цей, і як повнотіла цегла після того, як клеїмо на утеплювач. Тобто можна зробити, немає ніякої проблеми. Тобто цей куточок, і ми робимо наступним чином. Бетонуємо по місцю залізобетонну балку такого розміру, як котра витримує навантаження, тому що, наприклад, перетинка може бути на першому поверхі, перетинка може бути на другому поверхі, може бути, наприклад, під підшивкою по крівлі, там ще простіше можна зробити, але коли є навантаження, треба, щоб хтось його тримав. По розрахунку ми його армуємо, але дивимось за розмірами. Перша така перетинка була в мене затовшки буквально 100 мм, не більше. От або 120 вона була перша. Зараз навіть ми зробили трошки більше, тому що в нас відкос 250 на останньому об'єкті, а перед цим відкос зазвичай 120, ну, оконний відкос на фасаді. Ось, тобто ми робимо от таку залізобетонну перемичку, і вона
Ось. Вона. Зрозуміло. Тобто робимо цю перемичку і на звичайний клей для плітки наклеюємо на цю перемичку. Все. Якщо нам потрібно, наприклад, навантаження дуже велике, то тоді по розрахунку треба більше, то тоді перемичка може бути більше і навіть вище, якщо це потрібно. Але в такому випадку вам треба вже в основній цегляній кладці зробити ніжку для утеплювача. Тому що загальний утеплювач, якщо в першому варіанті він проходить ось тут, наш утеплювач, так, то потім він повинен проходити ось тут. І робиться ось так. Зрозуміло? Ось тому, якщо треба зробити балку ширше, треба в основній кладці зробити отаке поглиблення для того, щоб було місце для утеплювача, щоб не було мізка холоду в цьому випадку. Так? От по такій системі ми в петрушках перекрили проліт 5 метрів. Фото цього об'єкта в мене є, але, на жаль, я зараз його не дістану. Воно десь в мене на Вінчестері зберігається, на іншому. Треба шукати. Але технологія ось така. Щоб його поставити, просто хлопці ставлять отут дерев'яну опалубку для підтримки цього елементу. І з дерев'яною опалубкою, штучку за штучку, як плиточку, ставлять і роблять отаку перемичку. А тепер дивіться, як це виглядає в проєкті. Ось наш проєкт. Бачите, да, його? Ось це місце. Давайте збільшимо. Ось вона отак виглядає. В даному випадку фасадний відкос окна 220 мм. Це розмір нашої цеглинки 220. І ось ми бачимо з вами ось цей елемент. Так як тут утеплювача більше, ніж потрібно, то ніякого заглиблення ми не робимо. Тобто те утеплення, котре залишається, його достатньо все ж таки. Тим паче, що на бетонній перемичці, ви бачите, є ще додатковий утеплювач ось тут. Бачите? Ось вам приклад виходу з положення. На що треба ще звернути увагу? Якщо ми подивимося з вами на фасад, то ось наша з вами буде ця перетинка. Вона повинна лежати на кладці і заходити ось сюди. І ви вже бачите, що тут в нас цегла стоїть вертикально, а ось тут вона вже лежить горизонтально. Мало того, стик оцей перемички попадає на цілу цеглинку. Бачите, ось цеглинка. Так от, що ми робимо? Ми ось цю цеглинку теж наклеюємо як плиточку. Тобто імітуємо кладку ось тут і тут як плиточку клеїмо. Бачите, да? І з іншого боку теж саме. Оцю половинку цеглинки як плиточку наклеюємо. І ось цю цеглинку як плиточку наклеюємо. Тобто ось тут ми цеглинку трошки підбиваємо для того, щоб плиточка лягла. І ми вкладаємо. Хто не знає, взагалі не може відрізнити. Розумієте? Тобто ми імітуємо таку перемичку. Якщо ця перемичка заходить вище, ну тоді усі цеглинки теж як плиточка закривають цей залізобетонний елемент. Зрозуміло? Отаким от чином ми перекриваємо дуже великі прольоти. І виходить так, що от в мене хлопці, я їх за це ругав, так? Але вони оцю перемичку 5,5 метрів забетонували на другому поверсі, просто в опалубці, і потім підняли самотужки вручну, то їх там було чи четверо, чи п'ятеро хлопців, підняли і поклали. Бетонували вони за звичайного бетону, але її можна ще забетонувати з керамзиту бетону, тоді вона буде легше. Але з керамзита бетоном треба бути уважним, гарно його колотити самому, для того, щоб був він якісний. Але все ж таки з керамзита бетону, якщо їм зробити, то вона буде на процентів 30 легше. Тобто її буде легше підняти і поставити на місце. Зрозуміло? Так, це одна із технологій Терехова, яку він вже розповідав.
І мені там казали: ой, це так тяжко, да краще по-інакшому, краще з уголком. Я не проти. Але я вам зараз розповів, чому все ж таки я розробив цю технологію. Тому що вона більш надійна. Скажімо так, час її використання, він точно такий же, як і самої цегли. Тобто 100 років мінімум. А чорний метал десь там замурований в стіні, а ще, не дай Боже, в мінеральній ваті, де є зона конденсації, де є накопичення вологи, або якщо метал потрапляє в вентиляційний прошарок, де може бути конденсат на металі, то це взагалі буде жах. В даному випадку ми можемо таку технологію застосовувати при будь-якому утеплювачі, при. Є там вентиляційний зазор, нема там вентиляційного зазору, немає значення. Ми можемо використовувати цю технологію. Зрозуміло. Просто якщо, наприклад, у вас буде вентиляційний прошарок, то тоді потрібно ось тут поставити додаткові решітки для того, щоб запустити повітря і для вентилювання уже тої кладки, що вище. Зрозуміло? Ось, тобто в нас повітря йде, обходить і пішло собі там далі. Спокійнісінько, все це працює, навіть коли в нас є вентиляційний прошарок. Ок. В цьому місці мінвату можна замінити на екструдований пінополістирол, на піноскло, на, ну, газобетон трішки гірше, тому що у нього гірше теплоопір. Але піноскло, екструдований пінополістирол, дуже гарне рішення. Якщо є вентиляційний прошарок, піноскло. Тільки при вентиляційному прошарку не можна застосовувати пінопласти взагалі ніякі. Зрозуміло? Так, лайк не забули мені поставити. Дякую. Дякую за лайк. Дякую за комент. Пішли далі.